Проросійські сили. Загроза Україні. Партія «Європейська солідарність» ставить 5 пріоритетних завдань, які зупинять реванш та захистять українське майбутнє. Антиокупаційний закон. Кримінальна відповідальність про поширення заяв щодо порушення територіальної цілісності України. Захист церкви. Україні потрібна сильна, незалежна церква. Судова реформа. Ми маємо завершити впровадження судових реформ відповідно до законодавства Євросоюзу. Закон про фінансування та володіння засобами масової інформації. Жоден агент Кремля не повинен володіти ЗМІ в Україні. Сильна армія. Ніякого скорочення фінансування, поки наші військові ризикують своїм життям на сході країни. Петро Порошенко і команди Європейської солідарності мають досвід та чіткий план, аби дати відсіч реваншистам та привести Україну до ЄС і НАТО. Захисти майбутнє. Обери Європейську солідарність.